купа сміття, страшенний сморід, словом, суцільна антисанітарія. І це все під вікнами житлових будинків в одному з найрозвиненіших мікрорайонів міста Мукачева – Росвигово. Люди кажуть, все розпочалося близько 2 років тому, коли у їхньому дворі оселилася компанія ромів. Із ситуацією боролися і власноруч, зверталися і до ІТВ-сервісу, також викликали представників муніципальної міліції. Та час іде, люди скаржаться, а сміття тільки більшає. Вони тут не роблять, вони тут нічого не роблять. Вони п'янствують тут. Пані Лариса мешкає в будинку на вулиці Росвигівська, 2. Це саме та багатоповерхівка, під якою щодня і щоночі збираються роми, розпивають алкогольні напої, галасують та розкидають сміття з контейнерів. Вони тут ночують, п'ють, гуляють. І от пожар недавно був, устроїли. Я не знаю, тут так горіло, страшне діло, приїхала пожарка, швидко, хорошо, хоч швидко потушила. Вчора, не знаю, то ли телевізор оторвало, ну таке впечатлення було, що бомба взорвалася. Люди кажуть, закривати очі на ситуацію, що склалася, не збираються, адже через сморід, який створює розкидане сміття, не мають змоги не тільки погуляти територією власного двору, а навіть відкрити вікна у квартирі. Під контейнерами чомусь впадена сильна, усе стікає, вся рідина з контейнерів стікає, сонце пече, то кипить. Так смердить, що не можна в нижніх квартирах вікна повідкривати. Це вже неможливо, але така антисанітарія у таку жару. Ми не можемо провітрити квартири. Туалети поустроїли під балконами. Та бідна жінка, вона на роботі, вона б сьогодні вийшла. Вона їх ганяє, а толку мало. І поліцію визивала. А що, поліція приїде, так баба, вони прячуться, мужики. Баба все сидить сама. І вона не знає, що робити. А у неї ребенок і заболів, може, від цієї воні. Неодноразово з проханням бодай якось вирішити ситуацію, люди зверталися і до працівників ІТВ-сервісу, які, власне, і відповідають за благоустрій будинків та прибудинкових територій, за послуги яких мукачівці щомісяця розраховуються. Тобто люди платять за те, що за ті послуги, які вони нам показують, платять дуже великі гроші. Я вважаю, що 150-200 гривень – це дуже великі гроші за те, що нічого не робиться. Жінки кажуть, безпритульні збираються не тільки біля смітників, а й в закинутій будівлі, розташованій поруч із житловими будинками. Сліди їхнього перебування можна побачити неозброєним оком. Я просила, лично я просила муніципальну поліцію, були чоловік і жінка, говорю, пожалуйста, уберіть. Це такий, говорю, розсадник грязі, антисанітарії ужасніші. Тут п'яниці, тут і наркомани, всі. Просим, вони сказали, що це приватне підприємство, ми убрати не можемо. Жінки кажуть, дворічна боротьба з антисанітарією, смородом та галасом доводить до відчаю. Однак складати руки все одно не збираються. Якщо найближчим часом ситуація не зміниться, звертатимуться в міську раду.